Всім привіт! Сьогодні детально покажу, як підготувати гелеві тіпси до нарощування нігтів. Маю ось такі гелеві тіпси, вони самі найкращі, їх 100% треба готувати. Вони не підходять мені за розміром, не подобаються за товщиною, треба щось робити. В першу чергу треба підібрати необхідний розмір. Розмір має бути такий, щоб він закривав наші точки вроста, щоб в нас не було якихось пробілів, щоб він нормально ставав у нас біля кутикули, але це не про ці гелеві тіпси. Якщо ви такі маєте, то вам доведеться заморочитися і щось з ними робити. Подивіться, взагалі тут малесенькі якісь, з однієї сторони йде більший розмір, з іншої сторони йде менший розмір. Намагаюсь підібрати, але довелося підбирати з іншої сторони. І то вони в ідеалі мені не підходять так, як потрібно. Тому зараз будемо по пунктам розбиратися, як готувати гелеві тіпси, що з ними робити до нарощування. Хочу повідомити, що підготовки нігтів в цьому відео не буде, є окреме відео, також в спонсорському контенті. Хто ще не подивився, подивіться, будь ласка, бо це перший етап, а наступний вже йде підготовка саме гелевих тіпс. Ну, ось ми маємо гелеві тіпси, також є ще тонкі тіпси, які треба буде готувати, але ми подивимося, що робити, коли ось така гелева тіпса мала, як ви бачите, вона не закриває точки вросту, треба щось з нею робити, і коли гелева тіпса велика, але це вже буде інша. І так, ми дивимося, переміряємо, дивимося, що в нас гелева тіпса замала і затовста. В першу чергу за те, що вона затовста, ми можемо прибрати товщину вже на нігтях фрезером, коли ми приклеїмо, або якщо у вас немає фрезера, ви можете ось так покласти пилочку на стіл і просто, тримаючись за вільний край, ось такими рухами спиляти в області біля кутикули. Ось таким саме таким рухом, щоб в нас був плавний перехід. Ось подивіться, ось так ми це все прибираємо. Також ми можемо збоку підпиляти. Чому пилочку кладу я на стіл? Тому що вона не вібрує, у нас більш-менш буде рівний такий спил. Хоча, в принципі, ви можете і в руках тримати, і підпиляти. Це буде найкращим варіантом, коли у вас товста гелева тіпса, тому що у вас буде дуже великий перехід, і ви не зможете зробити нормальне покриття. А тут після підпилювання буде плавний перехід, і ми можемо нормально класти чи базу, чи лак, чи якесь там покриття, яке ви вже собі задумали. Тож нехтувати цим не потрібно, бо коли ви вже приклеїте ці тіпси, фрезера у вас, якщо немає, то це буде просто морока. Можна також спиляти це все на нігтях, але краще пиляти заздалегідь, тому що щоб ми не пошкодили зайвий раз свою нігтєву пластину і не перепиляли зайвого, щоб потім в нас не були нігті-тряпочки. Також ви щойно побачили, я підпиляла вільний край, бо він у нас рівний, це форма балерина, і у нас залишається він рівний. Тож я можу також з пилочкою на столі його підпиляти. Якщо це інша форма, то беріть пилочку і пиляйте вже, коли приклеїте цю тіпсу на ніготь. Або можете також і заздалегідь підготувати, щоб приклеїти вже готове. Це вже залежить від зручності. Далі ширина. За те, що вона вузька, ми можемо її розширити за рахунок ось такого підрізання. Ми підрізаємо цю гелеву тіпсу посередині і притискаємо. Коли ми притискаємо, ця гелева тіпса розходиться в області нігтєвого ложа і вона розширяється. Таким чином ширше. Посередині ми маємо ось такий пробіл, але він заповниться базою, на яку ми будемо це все кріпити, і все буде окей, все буде нормально. Таким чином ми можемо трошки розширити наші гелеві тіпси. Це простий лайфхак, який мені також розповіли підписники, і я продовжую розповідати ці лайфхаки вам, адже ми з вами одна команда і робимо класні нігті. Я бачу, що товщина завелика, і я ще підпилюю. Дивимося, підпилюємо настільки, приміряємо, щоб вас все влаштовувало, щоб ви бачили, що ага, я вже зможу нормально покласти там матеріал, і все буде класно. Але
Але я хочу сказати, що ці гелеві тіпси, якщо ви взяли випадково, тому робите такі маніпуляції. Якщо у вас є можливість, беріть краще гарні тоненькі гелеві тіпси. Я не раджу тратити зайвий час, якщо вже придумали тоненькі, наприклад, ось такі гелеві тіпси. Але іноді так буває, що їх також треба готувати, що ми зараз і будемо робити. Чому ж потрібно ці гелеві тіпси також готувати? Тому що вони іноді також по розміру не підходять. Подивіться, яка вона тонка, як пелюсточка, і там майже пиляти нічого біля кутикули. Подивіться, вона класна. І такі гелеві тіпси я раджу вам обирати, придивлятися гарно і ретельно, щоб вони були саме такими тонесенькими, бо це реально просто ваш час, який ми хочемо зекономити. За бажанням, якщо ви бачите, що там утворюється сходинка, можна також трошки пильнути. За бажанням. Якщо ви бачите, що там все окей, то можете не пиляти. І дивимося, що вона реально в нас в синусах дуже завелика, заширока, а в бокових паралелях класна, тому ми можемо її просто ось так ножицями взяти і підрізати, щоб вона нам в синусах підійшла і була гарна за розміром. Нічого такого в цьому немає, можете не соромитися і робити так, як потрібно, але робіть потрошки маленькими кроками, щоб ви просто не зіпсували цю гелеву тіпсу і все було нормально, щоб вона підходила по розміру і не замала, щоб ви зайвого не відрізали. Приміряємо, дивимося, чи ідеально вона стає. Подивіться, ось тут в бокових паралелях, бокові паралельки, вона гарно закриває бокові паралелі, а справа трошечки зайве. Тому я ще трішки підрізаю. Ножиці беріть не ті, що для кутикули, якісь візьміть технічні, недорогі ось такі прості ножиці, щоб у вас були вони для таких маніпуляцій, щоб ви могли щось з ними робити. Ножиці для кутикули відкладуйте, бережіть їх, щоб вони гарно вам робили манікюрчик. Ще приміряю, ще придивляюся, підрізаю і доводжу до ідеала вже її на цьому етапі, щоб на ніготь я приклеїла вже нормальну гелеву тіпсу. Також можемо пилочкою по боках трохи підпиляти, таким чином прибрати товщину і таким чином ще ж її підрівняти, якщо ножицями не вдалося ідеально зробити лінію. Ну і все. Ви бачите, це робиться за секунди. Ми можемо підготувати вже наші гелеві тіпси і мати гарний результат вже коли ми будемо клеїти, а не щось там пиляти на нігтях. Так, неспірно, можна зробити сходинку підпиляти на нігтях, якщо у вас є фрезер, пиляйте на нігтях, але треба бути уважним і дуже обережним, контролювати свій нажим, щоб ви не перепиляли свої нігті, адже у нас на нігтях там немає вирівнювання якогось, немає укріплення. Коли ми клеїмо гелеву тіпсу, у нас на нігтях тільки тонесенька підложка. Коли ви будете пиляти фрезером сходинку або тим паче пилочкою, що гірше, не так можна контролювати це все, то ви можете пропиляти свій ніготь, зайвий раз спиляти те, що не потрібно, тому треба бути охайним і відточувати свою майстерність. Ось таким чином я все підрівнюю, і в мене вже будуть готові нігтики, підготовані. Залишиться мені тільки підготувати свій власний ніготь, свою нігтєву пластину, нанести туди нанести базовий шар і зробити це нарощування. Далі дивіться ще детальні уроки, які я вам показувала по нарощуванні, по підготовці нігтів, точніше нігтєвої пластини. І це ще один крок, який треба було зробити раніше, показати вам це відео. Тут я приміряю, ви бачите, вона гарно стає в бокових паралелях, то гарно стає біля кутикули, і у нас виходить ідеальний ніготь. Це швидко і нормально. І наступний етап підготовки, третій вже основний, який має бути в будь-якому випадку на будь-яких гелевих тіпсах, байдуже, чи вона товста, чи вона тонка, це ацетончиком ми протираємо або шліфуємо фрезою. А знову ж таки, якщо у вас апарату немає, якщо ви не хочете пиляти, ви просто змочуєте безворсову серветку, підкреслюю безворсово, і протираємо цю гелеву тіпсу з двох сторін. Просто-напросто. Спершу можете протерти тільки під низом, далі приклеїти, і тоді зверху вже протерти саме також ацетоном.
Повторююсь, це в нас ацетон, цій пляшечці я перелила сюди ацетончик. Ми робимо рельєф, ми робимо текстуру таким способом, щоб у нас гарно трималося покриття. Щоб ця гелева тіпса гарно приклеїлася, була гарна адезія і гарно приклеїлася в нас до нігтя і не відшаровувалася. І також зверху, щоб покриття не відшаровувалось. Але зверху я все ж таки рекомендую протерти ацетоном вже коли ви приклеїте на ніготь, щоб коли ви будете ось таким чином притискати, робити нарощування, щоб ви просто там не замацали і зайвий якийсь сміття, чи жир, чи пил туди не потрапляв, і у вас була гарна, знежирена, адезивна така поверхня. Також ви бачите, ту Аврору також я протираю, як не дивно, вона також піддається впливу ацетону і стає більш така рельєфна. Тож не нехтуйте цим етапом, я часто в своїх відео його пропускаю, але це не значить, що його не треба робити, треба робити. Ось така в нас основна підготовка гелевих тіпс до нарощування. Я надіюсь, що цей урок вам був корисний, про що прошу вас написати в коментарі, наскільки вам це було корисно. Інформація. Тож робіть, пробуйте, тестуйте, нікуди не поспішайте, коли ви робите це вперше, щоб у вас все ідеально і гарно виходило, щоб не доводилось щось там викидати і витрачати зайвий час. Нічого складного взагалі в цьому немає, просто треба пару разів посидіти, придивитися і поробити то все, щоб набути якусь практику, якогось досвіду, щоб то все у вас гарно виходило. Все, на цим буду завершувати. Ці нігті ми підготували і можемо вже робити нарощування. На цим все. Відео наше закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.